я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Почекай, де йти, я бачу сонце. Серед зламаних вітром дерев. Почекай, де спи, я бачу сонце. Всім привіт! Це п'ята заключна частина моїх жебракувань. Бо я ще той попрошайка грошей. Суть звернення. Потрібно дуже-дуже багато грошей. Потрібні не тільки разові допомоги або перекази, а постійне забезпечення, поки я живий і продовжую воювати. У мене повністю забезпечене, щасливе та безтурботне життя. Але в мене немає коштів на полювання та дезінфекцію українських земель від російських терористів. А більшість своїх спонсорів, котрі фінансово допомагали мені влітку та восени 2023 року, допомагали мені успішно нищити ворога у великих кількостях, вибачились та припинили допомагати після гучного весілля львівського прокурора та так званих яєць Резнікова. Я вже маю ветеранську пенсію і можна було б розслабитись і відпочивати в стороні. Але болить за Україну. Маю неймовірно загартоване тіло з надпотужним імунітетом. Відсутні абсолютно будь-які захворювання та алергії. Усе тіло прокачане та дуже потужне і витривале. Ніколи не болять ні суглоби, ні м'язи, самопочуття, можливості та реакція краще, ніж у 25 років. А модернізована нога не тільки відновила фізіологію моїх рухів, але й покращила деякі функції руху, швидкості та можливості. Наркотики не вживаю, алкоголем зовсім не зловживаю, в азартні ігри не граю ніколи.
психологічний стан врівноважений та непохитний. Став більш стриманим і добрішим. Все вийшло навпаки. Війна загартувала розум і навчила поважати будь-яке життя. І надало набагато ціннішого розуміння життя, справжніх почуттів та принципів. А головне, допомагаючи мені, ви автоматично допоможете у війні на захист України, бо немає жодної людини або військовослужбовця, або підрозділу, котрий скаже, що я хоч якось наживався на цій війні або щось продав і отримав за це гроші. Усі надлишки інструментів та обладнання роздавав справжнім військовим абсолютно безплатно. Мені можна довіряти повністю. Ні копійки грошей, ані обладнання не накопичував собі для цивільного життя. Навпаки, довелося взяти навіть кредитні гроші в банку, щоб протриматись на війні ще хоча б пару місяців. Допомагаючи мені, ви автоматично додаєте до захисту України ще одну навчену та досвідчену бойову одиницю. Усі, хто вважає, що його кошти підуть на знищення життів, то може бути впевнені у своїх пожертвуваннях, бо у своїй роботі я не тільки знищую життя вбивць, я ще рятую наших поранених, цивільних і навіть моїх улюблених тваринок. Звідусіль. Мало того, я навіть по можливості беру в полон живими російських терористів. Тож ваші кошти підуть і на рятування та збереження безцінних життів усіх живих створінь. Я завжди намагався бути там, де дуже гаряче і небезпечно. Моя присутність на цій війні зіграла декілька разів масштабну роль і багато разів локальних позитивних ефектів для перемог та збереження життя як військових, так і цивільних. Чому так, не знаю, я хоч і агностик, і не вірю усілякі збіги, але аналіз наслідків усіх моїх дій, котрі робив за покликом серця, виявилось продуктивними, саме такими, якими вони повинні були бути. Я повинен бути на війні. Скільки часу я зможу бути там і наскільки ефективно зможу захищати Україну, рятувати життя, залежить від усіх, хто мені допоможе і буде допомагати, бо війна дуже дорогоцінне дійство. Я хоч і маю дуже прибуткову цивільну професію, за допомогою якої майже повністю закрив кредит на війну, але для цього я повинен працювати, а не воювати. Я можу жити своє казкове забезпечення цивільне життя, маючи улюблену професію, великий прибуток та навіть цивільний YouTube-канал, котрий вже почав заробляти кошти, насолоджуватись кожним днем, але відчуваю, що повинен бути на цій війні. Коротко про мене. На сьогодні я офіційно ветеран війни з інвалідністю і невеличкою військовою пенсією. Весною 23-го року, після операції та реабілітації, коли неймовірна американка подарувала мені протез замість втраченої ноги, я почав шукати варіанти повернутися до лав Збройних сил України. Нудив та тошнотив командирів батальйонів та бригад ЗСУ, СБУ та Національної гвардії. Особисто прохав про допомогу у відновленні до війська у командирів Карася, Бака, Фантома, Пана, Діда, Скорпіона та ще багато інших. Більшість з цих командирів вже встигли віддати своє життя за свободу. Але жоден не зміг обійти бюрократію та відновити мене як бойову одиницю української армії. І саме командир Карась, він же Євген Карать, прикольно, таке собі назву придумав, Карать. Він зіграв важливу роль у становленні мене як мисливця одинака. Саме його потуги допомогти незнайому покаліченому захиснику створили мене. Поки чекав відновлення до лав ЗСУ, я жив з ними, навчався з ними, та ніхто з них
не цурався мене і не відвернувся від мене, а намагалася робити усе можливе, щоб допомогти мені. Саме Карась особисто не ігнорував, відповідав і допомагав усім можливим, про що б я не попросив. Не втрачаючи бойового запалу, почав допомагати бойовим підрозділам у виконанні небезпечних завдань. І поступово здобув дуже багато бойових професій і став справжнім мисливцем на російських військових. На своєму рахунку має дуже багато знищених визволителів та чимало узятих в полон живими і офіцерів. То, як виявилось, бути мисливцем набагато ефективніше і різноманітніше, ніж місяцями чекати чогось або виконувати іноді дурнуваті накази деяких недолугих командирів. Незважаючи на те, що більшість командирів, з котрими працював, вже загинули, ще є багато справжніх бойових комбатів, котрі залюбки будуть давати мені відчайдушні завдання. Літо і осінь 2023-го для мене були дуже плідні, і серед командирів бойових підрозділів вже навіть почали поширюватися плітки про мене рівня Олекси Довбуша. Весь мій бойовий шлях мене прикривали та допомагали справжні відчайдушні молоді козаки. З самого початку юний розвідник з позивним «Шок» в місті Ірпінь 21 березня, починаючи десь з 9 ранку, цілу годину прикривав наш тил з кулеметом, поки я успішно відстрілював нескінченні намагання диверсійних груп росіян прорватися біля зупинки району Липки. В той же день другий юний розвідник з позивним Бодя по вулиці Чапаєва, він зміг зупинити мені кровотечу після того, як я отримав поранення від трьох пролетівших мін 82 мм. Зупинив кровотечу та продовжував виконувати завдання. Юний розвідник Привид в місті Херсон, точніше близь міста Херсон, це наш Олешки і, здається, Нова Каховка, він постійно нишпорив під боком у русаків з моїм обладнанням і спостерігав та доповідав про ситуацію з повітря, надавши нам можливість винищити всіх російських пацюків, котрі відстрілювали військових та цивільних, котрі не давали можливості евакуювати або евакуюватись. Таких випадків дуже багато. Але хотілося, щоб цих епізодів було набагато більше, котрі допоможуть зберегти життя юних, вільних, молодих козаків. З самого початку мене оточували неймовірні та добрі люди. Та ви всі допомагали мені у втіленні своїх принципів та відчайдушних вчинків. Вас справді дуже багато, і я не знаю, як вам віддячити за те, що я зміг втілити свої бойові навички і в справжніх боях, за те, що забезпечували мене, рятували, вигодовували, підбадьорували та надавали сил у моїй, точніше, у нашій боротьбі. Може, хтось не помітив, але останні півроку я висловлював своє невдоволення та обурення на більшість української нації, бо я знав і відчував, як воно мало бути, яка славетна перемога була б, якщо всі
українці не стомлювались і усі на своїх місцях робили все можливе і неможливе. Як виявилось, тільки 5%, орієнтовно 5%, віддає своє життя і здоров'я або віддає останню копійку вільний час на забезпечення захисників, у той час як інші 95% стомились і просто чекають переговорів за будь-яку ціну, ціною життів інших українців та територій своєї України. І я не вірю, що ці 95% повинні впливати на нашу повагу до наших пращурів та їхню славу в боротьбі за свободу та справедливість, на наше сприйняття, що таке Україна, її землі та її мова. Такий планктон є усюди по планеті, усіх народів, але вони не повинні впливати на нашу силу духу. Ми повинні продовжувати боротись. Хто може воювати, то повинен нищити ворога, дивлячись йому в очі. Хто не може воювати, той нехай працює на забезпечення воїнів. Як то кажуть, така наша доля. Але саме боротьба і слава є наша доля. В пам'ять усіх загиблих в геноциді цивільних і військових за усі сторіччя України, коли вона намагалась товаришувати з Московією, в пам'ять ще ненароджених українців, котрим доведеться продовжити нашу боротьбу, щоб вони відчували, хто такі справжні українці, хто такі насправді люди, котрі борються за свободу. Усі гасла по типу «Нехай син депутата йде воювати» та «Чому я маю гинути, коли цей багатій відпочиває собі на курорті» не повинні аж ніяк впливати на нашу силу духу та нашу боротьбу. Це їхній шлях. І, на мою думку, на мої відчуття, це усвідомлений ганебний шлях. Вони вибрали його свідомо. Таких було і буде багато. Я безмежно вдячний усім воїнам України, усім цивільним України, хто допомагає, як може, у боротьбі проти противника, що переважає нас технікою, інструментами та кількістю. Шана усім вам вічна. Ви і є Україна. Як і казав, це остання заключна частина моїх жебракувань, попрошаєк, грошів. І після, якщо виживу, то обіцяю нарешті знайти собі жінку, яка згодиться подарувати мені щонайменше 2 маленьких принцес. І стану звичайним цивільним і буду теж донатити військовим захисникам України на захисті життя, свободи та любові та України. Ваш Латиш. Дякую. Знаєш, як не боятись?